Ой, сьогодні побачив таку штуку в коментарях професора Сергія, здається, Ягодзінського. Йому писали: беремо всю волю в кулак, стискаємо зуби і здаємось Росії. Типу, що ми не витримаємо цю війну. І США і наші партнери доведуть до того, що ми або капітулюємо, або просто підпишемо мирні договоренності. Мені от цікаво, люди у нас реально вже здалися, чи це просто замовне іпсо, так як в більшості говорять. Мені здається, що у нас люди вже практично здались. Отак. От